більшу частину життя тюлені проводять у воді і виходять на сушу лише для того, щоб відпочити та погрітися на сонці. І хоча здається, що вони дуже повільні та незграбні тварини, наближатися до них все одно може бути небезпечно. Але ірландський тюлень на прізвисько Семмі – виключення. Цей красень відчуває себе серед людей, як удома. Адже тричі на день виходить з води і прямує до місцевого ресторану. Він зупиняється на дорозі і вимагає у працівників чергову порцію рибки. Іноді кухарі одразу пригощають Семі. Іноді намагаються загнати його назад у воду за допомогою стільця. По тюленю можна звіряти годинник. За рибкою він приходить о 9 ранку, о 1 годині дня та о 4. Семі довів, що людей теж можна дресирувати.